Вітаю. Цей брифінг присвячений викриттю брехні та пропаганди держави-агресора. І перша тема – це неправда, яку поширюють офіційні особи, зокрема Міністерство оборони Росії, щодо удару по станції Чаплино. В своїх офіційних повідомленнях Росія стверджує, що внаслідок удару ракетою «Іскандер» було начебто знищено понад 200 військовослужбовців Збройних сил України. Тоді як офіційна інформація полягає в абсолютно іншому. Вбито 25 громадян України, мирних мешканців, які ні в чому не повинні, а лише в тому, що Росія веде агресивну війну проти України, і вони опинилися не в той час, не в тому місці. Це черговий приклад того, як Росія, по-перше, приписує собі неіснуючі військові досягнення, а по-друге, намагається виправдати удари по мирним мешканцям, начебто знищенням чисельних представників українських Збройних сил. Це є неправдою і це є системним інструментом брехні, який поширює Росія. Зокрема, протягом останніх днів вони неодноразово поширювали подібні нісенітниці. Так, Росія заявляла через своє ж Міністерство оборони, наприклад, що внаслідок їхніх дій було вбито представників 14-ї механізованої бригади в районі міста Соледар Донецької області. Я особисто зв'язався з представниками 14-ї бригади і отримав тотальне спростування цієї брехні, яке полягає в тому, що вони навіть не базуються в місті Соледар вже декілька тижнів. Так само брехнею є повідомлення того самого Міністерства оборони про те, що начебто внаслідок вогневого удару по позиціям 72-ї мотопіхотної бригади в районі міста Бахмут було знищено понад 50 українських військових. Я отримав пряме спростування від 72-ї бригади. Це неправда, і в районі цього міста вони теж не базуються. Третій приклад брехні – це начебто удар по позиціям 95-ї десантно-штурмової бригади в районі міста Слав'янська і теж спростування від представників цієї бригади. Інформація Міністерства оборони Росії про начебто 30 загиблих українських військових є неправдою. Тобто системний характер цієї брехні – по-перше, приписування неіснуючих військових досягнень, по-друге, виправдовування смертей серед мирних громадян, начебто загибелі українських військовослужбовців. І те, і інше є способом пропаганди держави-агресора. Не довіряйте повідомленням Міністерства оборони Росії, довіряйте повідомленням Міністерства оборони України. Тим часом в останні тижні стало помітне використання російськими пропагандистами агресивної риторики по відношенню до керівництва Німеччини, зокрема по відношенню до канцлера Шольца. Це пов'язано з тим, що керівництво цієї держави зайняло сторону підтримки України і, відповідно, російські намагання впливати на політичний істеблішмент закінчились нічим. Після цього ми бачимо в російських пропагандистських медіа карикатури та нападки на канцлера Шольца. Зокрема, один з державних пропагандистів Соловйов опублікував допис, в якому порівнює Шольца з Адольфом Гітлером. Це є абсолютно заборонений прийом по відношенню до німецьких політиків, але росіяни не нехтують цим, розуміючи, що в них не залишилось нічого для того, щоб якимсь чином аргументувати свою геополітичну поразку та втрати підтримки серед німецького істеблішменту. Інший репост робить Соловйов з телеграм-каналу «Меркурі». Він публікує фотографію Гітлера та Шольца і пише: «Вероятно, що Шольц не просто сумасшедший популіст». Тобто прямі образи з боку представників російської пропагандистської машини по відношенню до керівника держави, яка протягом багатьох років була достатньо лояльною до Росії. Зміна настроїв в Берліні, відповідно, позначилась і на риториці російських пропагандистів. Тим часом росіяни не знайшли нічого кращого, ніж мавпувати техніки, які використовують українські офіційні медіа та українська держава для того, щоб показати агресивний характер війни Росії проти України. Зокрема, після того, як Україна провела не одну виставку знищеної російської військової техніки, Росія намагається вдаватися до схожих прийомів. Також Росія продовжує розкручувати дитячі образи в пропаганді війни. Зокрема, згаданий вже неодноразово хлопчик Альоша, який став символом агресії Росії проти України, який начебто з квітами зустрічає російську техніку, яка йде в напрямку України. Так от, з цим хлопчиком зустрівся куратор окупованих територій Сергій Кирієнко. Зокрема, така зустріч сталася в Криму. Як повідомляє російське пропагандистське медіа Соловйов, перший заступник глави адміністрації Путіна зустрівся з цим самим Альошею під час фестивалю «Тавріда Арт». Використання дітей в пропаганді війни – це так само нацистська техніка, яку ми вже неодноразово бачили у виконанні російських офіційних осіб.
Ну і на сам кінець доказ того, що підтримка війни Росії проти України відсутня у великих російських містах. Про це повідомляють самі російські пропагандисти. Вони описують випадок, як охорона одного з ресторанів у Москві не пустила військовослужбовця в цей заклад, де відзначали день народження його мати. Про це навіть повідомив спікер Російської Думи Володін в своєму телеграм-каналі. По його словам, сотрудники ресторана предложили воєнному пробратися на веранду через кусти, щоб он не розпугував посетителей. Таким чином, це вкотре підтверджує, що війна Росії проти України, вона є не лише агресивною по своєму характеру, вона є такою, що дестабілізує саме російське суспільство, яке поки що не здатне вийти на протест, але подальший тиск Заходу та України з тим, щоб російські громадяни самі зайнялися питанням зміни влади в Росії, це правильний напрямок, в тому числі і протидії російській агресії. Дякую за увагу. Традиційний заклик – не довіряти російським медіа, російським телеграм-каналам, російським пропагандистам, довіряти українському телемарафону, українському військовому та політичному керівництву. До зустрічі!